Якщо вам набрид Arial і Myriad Pro, тоді це відео саме для вас. Ми розберемо з вами топ-5 шрифтів для повсякденного використання. Не будемо гаяти час, поїхали! Шрифти, шрифти, шрифти. Як же багато існує шрифтів. І дуже складно часом вибрати такий шрифт, який ідеально впишеться в вашу композицію. Вітаю у мене на каналі. Мене звати Олексій, і у цьому відео я розкажу вам про топ-5 своїх улюблених шрифтів на будь-який випадок. Не будемо гаяти час і поїхали до п'ятого місця. П'яте місце. Arial. Ну а що ви хотіли? Теж шрифт. Нормальний. Ну добре. Нехай буде Helvetica. Насправді дуже цікавий шрифт. Підходить для більшості задач, з якими ви можете стикатися у дизайні. Від створення логотипів до заповнення ваших вивісок, афіш, верстки тексту і так далі. Чому? Тому що у цьому шрифті поєднується дуже велика кількість класних нарисів. Від дуже екстра болд, хеві до лайт. Це дає вам можливість, використовуючи одну лише гельветику, заповнити весь свій дизайн різноманітними написами. Хоч гельветику використовують вже всі комунелінки, все ж таки це дуже зручний шрифт. І може вам допомогти, щоб ви не витрачали час, вигадуючи, який же шрифт додати в чергову візитівку. А ми будемо рухатися далі. Четверте місце. Абрат. На відміну від гельветики, шрифт Абрат не такий розповсюджений, але все ж таки достатньо популярний. Які його переваги? Переваги в тому, що він достатньо округленький, має дуже цікаві пропорції, що дають вам змогу використовувати його в певних нарисах як плакатний заголовковий шрифт, оскільки він створює цікаву рамку для вашої композиції і поєднання екстра болд нариса з якимось легким на кшталт лайт. Він виглядає достатньо стильно і цікаво. І знову ж таки, вам не потрібно витрачати багато часу на підбір цілої шрифтової композиції для вашого простого дизайну. Ви можете скористатися Абрадом і забути про проблеми зі шрифтами. А поки ви про них забуваєте, ми перейдемо з вами до третього місця. Третє місце. Дін Про. Дін Про – цікава гарнітура. Це ваш друг серед шрифтів, оскільки у нього є безліч нарисів. Ви можете поєднувати звичайний Дін Про і Конденс, і отримувати вже готові композиції, достатньо плакатні. Навіть в логотипи ви можете використовувати Дін Про, не вагаючись ні хвилини. Він завжди буде виглядати гармонійно. Для більшості інтернет-креативів, які мають зчитуватися легко і швидко, він підходить якнайкраще. А тепер ми переходимо до наших фіналістів. І на другому місці у нас Montserrat. Montserrat в моїй підбірці шрифтів знаходиться на другому місці, оскільки він надзвичайно гармонійно поєднує в собі можливості плакатного шрифта, можливості заголовкового шрифта з можливостями гротескного шрифта. Він має достатньо широку, масивну площу у своїх літер і чудово підходить для того, щоб підписати логотип. Чудово підходить для того, щоб оформити ваш плакат. Він дуже часто використовується навіть при створенні інтерфейсів та сайтів, оскільки цей шрифт невибагливий. Він підходить і до дуже геометричних зображень, і до ілюстративних. Головне – не загратися з нарисами. І кожен з цих нарисів стане вам в нагоді. Ось декілька прикладів дизайну, створеного завдяки шрифту Montserrat. Тепер, коли ми пройшлися по чотирьом шрифтам, я вам назву свого улюбленця. І це перше місце – шрифт Сан-Франциско. Чому шрифт Сан-Франциско для мене ідеальний на більшість випадків створення дизайнів? Він дуже класно виглядає як в інтерфейсах додатків, так в інтерфейсах сайтів. Завдяки ньому можна оформити великі текстові масиви, заповнити інформацію в буклетах і брошурах. І він дуже мінімалістично виглядає, якщо ви розумієте, про що я. При цьому шрифт Сан-Франциско недарма виглядає і використовується так ефектно, оскільки він дуже активно використовується в діджитал-сфері. А більш за все, його використовує такий гігант діджитал-сфери, як компанія Apple. Тож, якщо ви теж хочете користуватися цим шрифтом, просто зайдіть на сайт Apple, і там, на сторінці для розробників, ви можете безплатно завантажити собі
цей шрифт. Завантажили, додали в свою бібліотеку і, будь ласка, будь-який дизайн тепер не забере у вас багато часу на продумування шрифтової композиції. На цьому в мене все, а ви не забувайте, що шрифт, програма, графічний редактор – це всього лише інструмент в умілих руках. І лише ви можете зробити їх вмілими. А я вам у цьому допоможу. Бувайте! Поки ви ще не перемикнули, раджу вам переглянути інші мої відео та підписатися на канал. Я публікую уроки і цікаву інформацію про дизайн. До зустрічі!